Політики, сором'язливо ховаючи очі, голосували за запрошення російських вбивць до залу Парламентської асамблеї Ради Європи. Отже, сказали вчора собі дуже багато людей, і особливо в Україні, політики можуть зраджувати, політиків можуть купувати, політиків можуть залякати. І тоді єдиною стороною, основою, яка не дасть оцій російській вакханалії укріпитися в світі, це є громадськість європейських країн, інших провідних держав світу. Громадськість. От ви, волонтери, і в цілому всі, хто вам допомагав, і ті, хто вас підтримував, фонди, і Кримсько-Татарський ресурсний центр, ви якраз своєю оцією великою такою роботою намагалися, не намагалися, ви це здійснили, ви довели до суспільства тих 28 країн, що є Україна, вона бореться, що є Крим, він тимчасово окупований, є кримські татари, які вимагають і борються за свободу. І таким чином ви створювали умови, щоб політики ваших країн не відходили від того, що хочуть суспільства. Отже, я в цьому русі, об'єднані прапором, я бачу продовження великої роботи. Ми обговорювали в Меджлісі кримсько-татарського народу різні форми, як ми могли би утримувати або заакцентувати ще більш увагу світового товариства на Криму, на питанні відновлення прав кримсько-татарського народу. Ми говорили про проведення тих чи інших форумів. Я зараз хочу висказати одну пропозицію. Ми її потім розглянемо серед членів Меджлісу кримсько-татарського народу. Ми обов'язково хочемо тут порадитися з оцим волонтерським рухом, об'єднані прапором. Можливо, якраз і ви вже нас підвели до такого формату. 28 країн. Якщо ви зможете відзначити чи вибрати в своїх країнах хоча б по 3 найбільш помітних, впливових ваших країнах політиків міжнародного рівня, уявляєте, 28 помножимо на 3. Це 84 найпомітних європейських світових політиків, і ми могли би підготувати форум. Ми могли би підготувати форум на базі оцього руху, об'єднані прапором, і цей би форум ми могли би присвятити 2 завданням. Перше, це те, що ви робили з цим прапором, з цими прапорами, і державними, і кримсько-татарським. Ми би на тому форумі, де зібралися би найвпливові, наймудрі, найавторитетні політики ваших країн, 28 для початку, може бути більше, і хотілося, щоб було більше. Ми б обговорили б 2 питання. Перше, це питання відновлення територіальної цілісності української держави в межах міжнародно визнаних кордонів, включаючи Автономну Республіку Крим і місто Севастополь. От уявляєте собі, оці більше ніж 80 міжнародно визнаних політиків з ваших країн, ми тут в Києві, може бути в іншій столиці, обговорюємо питання, як допомогти, як посилити позицію України, щоб ми відновилися своєї територіальної цілісності. І друге питання, як забезпечити демократичній європейській українській державі права корінного народу Криму. Сьогодні момент продовження російської окупації. І завтра
після того, як Крим буде деокупований, як відновити національно-територіальну автономію у складі європейської держави. Мені дуже хотілося б, щоб от ті висказані пропозиції, вони можуть бути в різних таких формах, щоб вони були підтримані вами, Ескендер Бей, ваші колеги з різних країн, і ми могли б вже восені, можливо, і провести такий форум в одній із столиць. Скоріше всього, це можна було б зробити в Києві. І наприкінці хотів би сказати про те, що сьогодні, вчора, сьогодні проводяться десятки і десятки акцій, присвячених Дню кримсько-татарського прапору в різних місцях, районах, селищах окупованого Криму. Я хотів би, щоб от з нашого форуму ми виказали слова підтримки кримсько-татарському народові, етнічним українцям, людям інших національностей, які живуть і вимушені жити в умовах тимчасової окупації Криму. Ми їхньою мужністю і їхньою такою, знаєте, гідністю, яку вони демонструють в умовах окупації, ми радіємо за них, що так вони тримаються. Шановні друзі, я сказав, що буду довго говорити, але і цьому приходить кінець. Завершення. Ще раз хочу сказати, що маємо усвідомити, що найближчі роки, поки Європа і весь світ не виправиться, найголовною визначальною силою у всіх країнах буде громадськість. І ви обрали найправильний шлях. В своїх країнах ви показуєте своїй громадськості те, що Україна бореться, кримські татари борються, і Україна має бути вільною. Дуже дякую вам всім.